Наші вітання в ефірі програма «Вечірній прайм». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні спілкуємося з письменником, журналістом Остапом Дроздовим. Наші вітання, пане Остап. Вітаю, вітаю, Олександре. Дуже приємно. Прошу, що привело до Черкаси вас? Неочікувано, якось, чесно кажучи. А чого? Ну, чомусь неочікувано. Не асоціювався і не асоціююся я з цим регіоном. Та ви знаєте, я насправді ви в точку, тому що я сам себе до кінця не асоціюю з тим регіоном, який для мене завжди був загадковим. Тому що я дуже добре розумію Захід, я є західняк за своєю ідентичністю, це зрозуміло. І я прекрасно не розумію, але реагую на те, що називається Схід. А от Центральна Україна, така, як я часто називаю, така прокладка між Сходом і Заходом, яка просто не дає тим обом один одного, як то кажуть, лобові зіткнення робити. Вона завжди для мене є дуже специфічним регіоном, цікавим якраз тим, що він в себе вміщає от таку якусь функцію консолідатора, знаєте, тому що я багато бачу тут українського, багато бачу тут залишково-радянського. І як це синтезується в якусь нову якість, це завжди для мене є певні такі відкриття. І, власне, я був тут запрошений на Черкаський книжковий форум, фестиваль, я мав честь його закривати. І тут я просто побачив, я вже втретє в Черкасах насправді, на всіх фестивалях я був, як власне гість, як автор, ну як письменник і як спікер, то тут є таке ядро, можна сказати, навіть прихильників, і це дуже цікаві зустрічі, вони навіть якось відрізняються по надриву від якихось інших, саме через те, що тут я відчуваю величезну затребуваність на таку радикальну, тверду, міцну українську позицію, якої зараз бракує в такому розмитому медіапросторі. І, власне, я з приємністю використовую нагоди побувати в таких регіонах і в Черкасах, себе почуваю абсолютно комфортно. Неодноразово від ваших земляків, львів'ян, франківців, рівняни, чув особисто, що Україна там, тут нема так. України. От як я і сам ви, так, але ви інше говорите. Україна є просто різна. Ота така Україна, за яку вже не треба боротися, там Західна Україна. Я сам виріс в родині репресованих. Добре сказано, не треба боротися, на цьому акцент треба зробити. Так, власне, я про це й кажу. От я сам виріс в родині репресованих, де українське вже було з моменту мого народження. І мені не треба було приходити до українського, мені не треба було його відкривати. Мені не треба було відвоювати, мені не треба було українське вигризати в цьому змосковщеному просторі. Натомість я розумію, що інші України є в інших регіонах. І там якраз більш проблемні ті регіони, тому що вони є більш поглумлені Совєтським Союзом, і Царатом, і Російською імперією, і взагалі тим всім російським, яке я питомо ненавиджу, вважаю його ворожим, і це я завжди однозначно так трактую. Тому, власне, оця інша Україна, яка повинна ще пройти свій шлях боротьби за українське в собі, от він мені особливо є зараз навіть цінним, тому що там, де вже незворотні процеси українські є, це Західна Україна, там за це вже спокійний. Я знаю, що б не сталося, це буде Україною завжди. А от тут треба ще поборотися, і оця мотивація поборотись для мене є дуже почесною. Я максимально її пропагую і всіх завжди закликаю трошки в собі прокинути отого борця, зробити певні зусилля для того, аби українського ставало більше, аби воно ставало твердішим, міцнішим і сильнішим. Ну, ми спокійні з ваших слів. Ви вдома, ми говоримо вдома. Звичайно, що збирали про вас інформацію. По-перше, хотілося б спитати, ви все-таки медійник чи все-таки ви письменник? Якось ви... Ну, я вже зараз і не розділяю насправді ці два статуси. В першу чергу я, напевно, медійник, тому що я написав два романи, вони перевидаються постійно, вони дуже активні у продажах, і я з ними вже 5 років їжджу з презентаціями, творчими зустрічами. Це мені дає, певно, такий більш ширший гуманітарний статус. Але, звичайно, в першу чергу я є медійник, тому що я постійно продукую медіа-контент, це є мої авторські програми, там блоги, якісь виступи публічні, от як зараз, наприклад. І тому цього контенту в мене більше. Тому що, швидше так, я медійник. Колись почув
таке, от в м'якій формі про вас, людина-провокація, да, от кажуть. Знаєте, в першу, ну, це привертає увагу, от такі провокативні моменти в деякій мірі. А що про бунтарство, звідки він у вас? Я завжди люблю, коли хтось про це говорить, так? Тому що, ну що, як я буду про це говорити? Я вважаю, що я є людина, яка пройшла свій шлях. Він є різним, і є шлях до якогось усвідомлення свого світогляду. Як мені здається, кожна нормальна людина проходить динаміці, так? І взяти мене, умовно кажучи, якимось там студентського віку, ще зовсім не сформоване дітьо. І взяти мене зараз, ну, коли я себе вважаю вже такою сформованою ідентичністю, це є навіть дві різні особи. І, наприклад, про себе минулого я можу навіть інколи говорити в третій особі, як не про себе. Це частина мого життя, але це та, яка для мене вже є якби не актуальною, вона вже перегорнута сторінка. Я зараз теперішній, дуже часто навіть на антитезі до себе попереднього дію. А провокація – це радше просто така самоціль. Це такий свідомо обраний, гострий, скальпельний, без анестетиків інструмент, аби дуже багато, великій кількості недоумкуватих, приглушених, притлумлених, недумаючих людей давати максимально кількість разів по голові і змушувати включати свої мозги або залишки мозгів. І чому я так кажу гостро? Тому що я просто бачу, як загальний рівень от інтелектуальний в країні, він є дуже низький, і люди дуже часто не думають навіть про очевидне, вони навіть не роблять зусиль старатися хоча відповідати середньостатистичній нормі, середньостатистичного європейського якогось обивателя. У нас ще з цим великі проблеми. Тому я якусь, можливо, мою гостроту, чи, можливо, мою радикальність, чи якусь таку навіженість навіть, чокнутість, вони можуть хтось розцінювати як провокацію. Але я вважаю, що це є дуже позитивна, насправді, характеристика, тому що кожна нормальна людина, яка хоче достукатися, яка хоче взяти свого соотечественника за горло і потрісти його добре, мусить бути трошки провокатором, і в тому нічого аж такого страшного. Звичайно, ви просто передбачили думки, хто сказав, що це погано. Так. Можливо, це спосіб навернути до чогось, привернути, акцентувати так. увагу. Бо в спокої ми мало думаємо. Ми починаємо думати в основному, коли, знаєте, адреналін працює. Так, от я якраз продукую на український адреналін, тому що українець дуже довго спав у своїй власній державі, і він, маючи її, він не трактував її дуже довго, фактично до початку війни, якщо бути чесним. Не трактував її як цінність, не трактував її як глибоку вартість, він трактував її як щось декоративне. І зараз, власне, коли ця загроженість є, і я живу в дуже загрожених умовах, коли стоїть на кону бути в Україні чи не бути, це вмикає всі турборежими. І це вмикає всі інструментарії, які можна і треба використовувати для того, щоб і інші почали собі задавати, знаєте, деякі питання. І я це роблю з великим задоволенням. Знаєте, якщо результат то є, навіть якщо він не є миттєвий, то принаймні процес цікавий. Ви вважаєте, що то ця зловіща тінь Радянського Союзу, вона ще міцно в свідомості громадян України сидить? Так, так. Ви так дуже гарно і м'яко навіть сказали, це як зловіща тінь. Це так, це страшна отрута. Для мене все радянське є однозначно ворожим. І я є з числа тих людей, які вважають, що навіть на законодавчому рівні треба все радянське оголосити до 24 серпня 91 року, до акту державності, проголосити окупаційним. Так, як це зробили всі країни, наприклад, Балтії, вони трактують все те, що з ними витворяли більшовики, комуністи та інші виродки, трактують як наругу над народом. А все радянське – це однозначно. Це є розстріли, це є заборони, це репресії, це є рабовласнення, це є нелюдські антилюдські експерименти в 20 столітті. Я вже про Голодомори мовчу, про розстріляне відродження і заборону української мови. І взагалі знищення будь-якого носія свідомого українства. І це робилося іменем держави більшовицько-комуністичної. Це має бути однозначно трактоване як окупаційне. І відповідно має бути оця зворотна дія. От ви запитували, наскільки міцно воно сидить. Воно міцно сидить тому, що з цим ніхто не працював 30 років. А інші держави, які так само виходили з того ж самого червоного рабського гетто, вони давно вже все зробили. Вони вже забули взагалі, що таке совєтський чоловік.
А в нас він ще досі на вибори ходить. Парадокс. От нам держава треба... 30 років, так. А ніхто не працював з цим. Це так. Парадоксально. Це абсолютно парадоксально. Так. От ви також, ви так, знаєте, з якимось таким, ну, з подивом це говорите. І я теж з подивом це говорю. Як так можна було вийти з радянського рабства, де половину народу просто впустили нижче плінтуса, забрали свободу, забрали мову, забрали культури, забрали віру. Зробили купу просто, життів забрали. Так, забрали зробили просто гомосовєтікусами. І як з тим не працювати? Так, власне, я хай запізненням 30 років, але треба починати дуже жорстко викорінювати, вичавлювати все радянське з усіх абсолютно сфер життя, починаючи, власне, з душ людських, тому що там найтяжчі історії проходять. Я цю антирадянськість, я її не як провокацію розцінюю, а я то антирадянськість розцінюю фактично як якусь державну ідеологію. Тому що країна, яка дуже сильно потерпіла, і вона є найбільшою жертвою того 20-го століття комуністичного, кому, як не їй, проводити оту дерадянізацію, деокупацію і повністю долати всі, дуже жорстко долати всі наслідки того радянського окупаційного. Я на це б'ю, я дуже серйозно, власне, цим займаюся і закликаю всіх небайдужих теж. Остапе, побутує така думка, що цієї радянщини позбавить час. Та, так зловіще натякаючи, самі розумієте, на який час. Відійде покоління, прийде нове покоління. Не хочеться про це говорити. Це покоління теж живі люди, вони теж намагаються радіти чомусь. Та чому? Хочеться це говорити? Я безвідносно до якоїсь людини конкретної, а загалом до цілого покоління, до ідентичності. Я можу побажати, аби я й дуже хотів застати той момент, коли в моїй країні, окропленій кров'ю, до речі, а не просто якийсь там мирненький, помер, або ще краще здох, останній радянський чоловік, як ідентичність. Це не про когось конкретно, це не про ім'я і прізвище по батькові, це про ідентичність. Якась людина, яка буде все радянське сприймати як суперпозитивне. От коли це станеться, як це сталося в тих самих країнах Балтії чи інших наших сусідах і з боку Європи, то тоді ми зможемо дійсно вже будувати ту модерну Україну. А це поки що не можна робити з радянськими людьми. І уявіть собі, який парадокс, ще парадокс номер два в нашій розмові. Уже 30 років нема Радянського Союзу, а досі є радянський чоловік, як ідентичність, який ще досі, живучи вже в своїй незалежній державі, ще якесь там собі ностальгію, якусь там собі допускає. По чому? По тому, що вже 30 років немає і ніколи не буде. Це ж якими треба бути ідіотами, щоб вічно жити минулим? Та йдіть в майбутнє, як пішли всі європейські народи. Боже ж ти, скільки можна про це просити? Це ж такі очевидні речі. Тому оце боротьба проти радянської людини, не проти конкретної, а проти цієї радянської пам'яті, проти цього радянського лицемірства, проти оцієї радянської глорифікації чогось поганого, яке заохочувало найгірші риси людей, стукачество доносило, оця гниль людська, яка була номенклатурною. Це є завдання кожного зараз уже свідомого модерного українця. І без подолання радянського ми не вистрибнемо. Питання от до вас, як до колеги. А ви не думали, що інформаційний простір, який побудований в Україні, от, будь ласка, думав. Ось і маємо про це. Думав. І ви абсолютно дуже в точку потрапили. Це фактично і є причина живучості отого совєтського чоловіка, який здихає, та й здохнути не може. Його постійно обслуговують. Замість того, щоб йому допомогти, замість того, щоб всьому радянському, всьому совєтському, всьому червоно-комуністичному, а якщо говоримо відверто, всьому тому проросійському, замість того, щоб йому дати відійти в минуле, його постійно підживлюється. І цим займалася українська, нібито держава, вже ніби своя, усі ці останні там, 25 років, так? Вони постійно підживлювали, вони бавилися, вони загравали до радянської людини, не до українця, який живе на своїй землі, хоче мати свою мову, свою культуру, свою пам'ять, все своє, як мають всі народи світу. Ну чим ми гірші? А ми орієнтувалися на якогось такого не до українця, не до руського, якогось совєтського чоловіка, якому треба все повільно, якому треба дати так спокійно. Нічого не
так не працює. Історія працює обривчасто. І це роблять сильні держави. Вони відтинають від себе цілі злоякісні пласти і йдуть вперед. Ота як ракета, коли взлітає. Це болючий процес. Це болючий процес. Але ця ракета, коли взлітає, вона взлітає тому, що вона цей баласт скидає. Він летить в океан і топиться. І вона тоді пір'їнкою злітає в космос. От ми є дуже важкою баластною країною досі, тому ми не літаємо. А треба. Давно вже пора. 30 років. Коли відчуваєш от власну недосконалість, чи те, що робить тебе недосконалим, завжди хочеться виправдатися. Це психологічно, от будь-яка людина намагається шукати виправдання. От особисто шукає виправдання, а географія, кордони. Можливо, ті країни далі заходяться. Вже хоч щось хочеться, за щось зачепитися, щоб відірватися від цієї думки про цю недосконалість. І я шукаю теж пояснення людській лінії. А насправді так. Все, насправді, ну якщо так об'єктивно говорити, це ж не про когось конкретно, знову ж таки, там вас, мене чи когось, хто нас слухає. А це справа в людській лінії. Тому що сильні народи мобілізовуються в нове життя. Слабкі народи просять, не чіпайте нас, ми хочемо трошки погнити. От і гниємо 30 років. Тому що не беремо себе за барки, за комір, не беремо себе за горло і не витягуємо себе, як той барон Мюнхгаузен, самі з болота свого власного. Це є зусилля. Нічого не робити завжди можна. І на це підуть і 30 років, і ще 30, і 3 по 30, і 10 по 30. Це безкінечна історія нічого не роблення. А власне зусилля державницькі, національні зусилля – це вже діє. А це вже треба, знаєте, трошки, як то кажуть, одно місце підняти з дивана і починати працювати над своїм простором, над перетвореннями в країні, над тим, аби в нас той популізм не перемагав на виборах і так далі. Тому, насправді, якщо так дивитися, звичайно, ми можемо завжди списати, як ви кажете, на географію, мовляв, ну, у нас Росія вічний сусід. Ну і фіг з нею. Ну то що? То що то означає, що ми повинні вічно жити в неї в кишені? То що це означає, що ми маємо, типу, визнати, ну все, ну от так, не пощастило, Бозя не дала нам карти світу кращої, знаєте, тут нам ту чорну діру впаяла тут на Північному Сході. Ну це ж не означає, що ми нічого не повинні робити. Я навпаки вважаю, що ми якраз тому повинні робити все на зло ворогу. А в нас ворог не Польща, не Угорщина, не Британія, не Америка, а Росія. Не випадково саме вона. І це той самий ворог, який 300 років був ворогом, забороняючи нашу мову, розстрілюючи нашу інтелігенцію і виморюючи голодомором весь клас українського селянства. Тому нічого на цій карті світу не помінялося за 300 років і не поміняється в наступні 300. Напроти, треба ставати Україною. І сам факт, що ми будемо українською країною, це вже буде поразка Москви. Тому що якраз цього вона не хоче. І нам просто треба робити своє безвідносно на те, хто там у нас на Північному Сході. Так, вона вже програла, просто про це не розуміє. Шановні телеглядачі, я нагадую, що в ефірі програма «Вечірній прайм». Мене звуть Олександр Іващенко. Ми спілкуємося з Остапом Дроздовим, письменником, журналістом. Говоримо про Україну. Пане Остапе, ви згадали про українське селянство. От, напевно, не поталанило, все одно вважаю, не поталанило з географії, але у нас є такий, знаєте, потужний оберіг, українське село, те, яке законсервувало нашу мову, нашу культуру. Все буквально, це, знаєте, консервант такий, так. От для всього нашого. Українське село, от це справді такий, от, ну, скажімо так, геніальність тут не підходить, оця перлинка наша українська. Ну, бачите, я до цього ставлюся цивілізаційно, як ви кажете. Функцію консервації українського воно виконало. Це факт. І Україна, навіть це, візьміть будь-яку статистичну довідку там сторічної давності, українців і українського було, власне, в селах більше, а не в містах. Свою роль уже виконало. Цього мало. Зараз історію творять міста. І якраз Радянський Союз, якщо ви так собі простежите, може про це мало хто думав, він якраз і на тому будував всю свою національну політику, якраз на тому, що він все українське показував лише сільським. От, мовляв, все українське – це лише шаровари, народні пісні. Стереотипи нав'язували. Садок вишневий коло хати, там хрущі, які хрущі.
щось таке, якісь рустикальні, сільські. От такий образ українця завжди був такий, власне, рустикальний, сільський, такий от якийсь навіть такий ретроградний. І на цьому вони грали. Вони, українці, віддавали бути, можливість бути лише селянином. А я є прихильник модерності. Я вважаю, і це працює для того, аби українське було сильним, модним, не лише історичним, ретроспективним, що, звичайно, треба, але й міським, урбаністичним, дуже сучасним, власне, в тих просторах, де твориться політика, де творяться гроші, де твориться реальна культура, не сільська, а така, якби, національна. Тому зараз уже просто з образу сільського українського вже треба виходити, тому що це радянський образ. Як не крути, але попри всі плюси, це все ж таки це ще й радянський стереотип. Нам треба ставати сучасним, модерним українським. І коли українство буде мати такий сучасний образ молодої людини, дуже сучасної, яка знає три мови, яка займається стартапами, яка є громадсько активною, там чи волонтер, чи гуманітарій, будь-хто. І він і ця молода людина, не такий вуйко сивочолий, знаєте, з вусами стіпком, вже якому дорога тільки на той світ. А власне молода, квітуча людина, яка може їздити по світу, яка прекрасно спілкується зі своїми ровесниками по всьому світу, і вона є українською, оце є найкраща пропаганда України взагалі, яка тільки може бути. Тому що запхати це в село завжди можна, і воно там і буде, це органіка. Але, власне, українське має бути дуже сучасне, воно має заходити в ті сфери, яке от ми, українці, програли. І ті сфери – це є, власне, міста, це є вищі богемні середовища, там, де модно бути немножко по-русски. А власне, от коли Україна українське витіснить оце все наносне, то це і буде нашою перемогою. Тому я з того сільського образу віддаю йому належне, цьомки-бомки, і цього мало. Треба творити модерне українське, і це набагато цікавіше, та бо слухайте, навколо яке? 21 століття. Літаки літають над нами, розумієте? Всюди Wi-Fi. Ну і що? Треба бути сучасними, і це українське може бути сучасним. Його просто хочуть показувати таким трошки таким недорікуватим. Я думаю, що тут стільки завдань, що нам навіть нашого життя не вистачить всіх їх повиконувати. Ви в Черкасах відвідали книжковий фестиваль. Що відзначили для себе? Про що зараз пишуть взагалі? Є? На що звернули увагу? Я тут некомпетентний сказати, бо я приїхав прямо на свій виступ. Але я побачив кількох своїх письменників, знайомих, там переговорили собі, походили. Ну, взагалі дуже добре, що гуманітарний процес культурний триває. І це дуже добре, насправді. Тому що попри там всі якісь думки про те, що має бути лише холодильник, і має бути лише ковбаса в холодильнику, і має бути лише добробут, насправді українське і Україна і повноцінність нації – вона проявляється через культуру. Безкультурні нації, але високотехнологічні. Це ті самі дикуни з новітніми айфонами в руках. І тому це завжди йде паралельно. І мені здається, що якраз ставка на культуру, на гуманітарне, на щось таке, що, можливо, людям здається абстрактним, або таким розмовою ні про що, воно насправді там глибинно, фундаментально все зарито. І письменники, і інтелектуали, і гуманітарні люди – вони повинні, знаєте, намолювати і створювати ту ауру, тому що вона захищає. Деколи автомат не захистить від втручання в твій простір ворога інформаційного характеру або культурного. І ця от російська експансія, власне, гуманітарна, вона відбулася саме через те, що ми про свою культуру не дбали, українську сучасну. І ми це віддали все російській. Зараз доводиться надолужувати. Я радий, що в Черкасах є фестивалі, ініціативні люди, які збирають різних людей, цікавих своєї країни, приїжджають. І це на ті три дні, чи там скільки він триває, на ті три дні, це такий, знаєте, такий концентроване місце таких найкращих розумів українського світу, які можуть просто з'їхатися і просто протранслювати назовні свої думки, свій світогляд. І це дуже сильно завжди. Такі енергетичні речі, вони дуже необхідні, і вони насправді дуже сильні, і вони дуже діють.
Буквально 4 хвилини у нас лишається. Знаєте, що хотілося б ще почути обов'язково? Роман номер 1, роман номер 2. Привертаю, в першу чергу, знову ж таки, навіть якщо ти ще не читав, сама назва. Про що писали? Ой, я так зараз, я в 4 хвилини не кладуся. Ну, перший роман вийшов в 16-му році, другий в 17-му році. Перший роман – це, власне, від мого бажання сказати щось про себе, тому що в якийсь момент я відчув, що я перестав належати собі, і мене моя аудиторія і телевізійна, і медійна, бо я багато років працюю в цій сфері, почала сприймати просто як функцію, а не як особу. А я захотів, власне, описати те, з чого формувався якийсь певний, я б сказав так, тип бунтаря, тип людини, яка не згодна з загальним помутненням мозгов. Тип людини, яка там завжди скаже «ні», тоді, коли багато одомрямсів і таків звучать навколо. Тому це був перший роман, там родинна історія більше, історія, власне, репресії, історія, але це дуже світла історія. І ті люди, які читали роман номер 1, ті просто, ну, я просто бачу по фідбеку, бо багато зустрічей проводив, це, власне, вони розчулюються саме від цієї якоїсь такої сповідальності. На роман номер 2, він для мене є досі актуальним. Там вже йде мова про країну. Якраз в ній це художня література, це не публіцистика там, чи якась документалістика. Це художня література, там є сюжети, дієві особи. Там, але однією з дієвих осіб там є, власне, країна, яка обурює, отруює, нервує, дратує. Убив би її. Але любиш так? Іншої немає. І про це, власне, цей текст, цей клубок антагонізмів. Це для мене концептуальний текст, і він досі живе. Власне, коли я їздив, власне, в Черкаси приїжджав, то я привозив обидва романи, і він якраз, я продаю зараз, і він більше, якби, затребуваність. Я бачу по читацькій аудиторії оцього тексту начебто 17-го року, але він раптом дуже ожив останні роки, коли люди відчули, що треба щось з нею робити, інакше взагалі все профукаємо. І от, власне, це, я тексти переповідати не можна. Ну, звичайно, я просто так описував. Дуже коротко, щось маєте на виході? Уже от, Я на виході маю дуже багато думок, з якими я ділюся. Ну, про роман – ні. Я поки що собі сказав, що після роману номер 2, де дуже концентровано, ємко і надривно зібрано все, що я хочу сказати про світ, який я люблю і ненавиджу, я поки що не готовий говорити. І тому замість мене говорить поки що роман номер 1 і роман номер 2. Але думаю, рік пройде, і я трошки ще походжу своїми думками, та й щось та й народиться. Мало 30 хвилин, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Маємо, так. Але ці слова, як... Ну, я дякую, що мене почули, що мене запросили. Мені приємно з вами тут провести цей час. Дякую, що приїхали до Черкас. Сподіваємося, ще побачимося і в цій студії. З приємністю. Шановні телеглядачі, це була програма «Вечірній прайм». Мене звуть Олександр Іващенко. Нашим гостем був Остап Дроздов, письменник, публіцист. Щасти вам і пильнуйте себе.